4 хлопчики та дівчинка, 5 дітей у розпачі. Мама захворіла, потребує операції і лікування. Я люблю всіх. Мамочку найбільше. Мама захворіла. Я хочу, щоб вона поскоріше виздоровіла. Я середній. Ну, мені 16 років, старшому 19 було, а меншому 13, Альоша його звати. Потім ще менший Марк, йому 10, і сама маленька Настінька, їй 2,5 рочки. На жаль, ми зараз проживаємо без батька. Старший брат Стьопа працює, і в залежності частіше він заробляє. Я тільки, ну, наразі мені 16 років, тільки я офіційно майже ніде не можу працювати. Так десь покличуть, щось зробити потрібно. А мама в декреті. Так сталося, що мама захворіла і дуже потрібна ваша допомога. Наразі це величезна сума для нас. Ми стараємось якось, але все рівно дуже буду вдячний вам, якщо ви нам допоможете. Тома слабкість. Перші симптоми у пані Олександри з'явились 3 місяці тому. Згодом лікарі виявили в грудях пухлину. Назначили купу аналізів. Аналізи всі приходять не дуже добрі. Результати невтішні. Готуємося до оперативного втручання, тому що пухлина росте дуже швидко. Фіброаденома із супутніми в мене вже 6 років ендометріоз, який, ну, він взагалі не виліковується, тільки гормонально призупиняється зріст. Мене 1,5 року тому і оперували ендометріоз, але він знову з'явилися великі очаги. До всього дуже великий показник пролактина, ну, мабуть, який і робить мені ці всі такі серйозні проблеми. 20 тисяч гривень терміново потрібно родині на операцію, лікування та реабілітацію. Проте й така сума наразі для багатодітної родини непосильна ноша. Прошу допомоги від небайдужих, від всіх. Я розумію, який важкий наразі час. Карантин, багато хто не працює, не працював, але навіть ті 10, 20, 30 гривень, це наразі, ну, на даний момент не є такі великі кошти, але вони можуть мені дуже допомогти. Мені дуже неприємно це все, дуже складно про це все говорити. Я думала, що я зможу це все сама перебороти, але я бачу, що я не в змозі, я просто не зможу. Небайдужих, аби допомогти багатодітній родині врятувати маму, просять долучитися до збору коштів. Хто скільки може, реквізити ви бачите на екрані.